Тривале безсоння спричиняє сплутаність свідомості, марення, галюцинації, ймовірно, деменцію. Життєво важливо хоча б спробувати заснути. Тримайся, Френку. Вітаю у 21-му столітті, старий. Я взяв на себе провину свого боса. Він вбив людину. Мені багато заплатили. Ми з тобою надолужимо втрачений час. За всі дні народження, які я пропустив. Вона твоя. Ти все, що в мене є. Ти плануєш помститись? І з цим покінчено. Пообіцяй. Ти провів там більше часу, ніж ми очікували, Френкі. То що, ти повертаєшся до справ? Просто хочу навідати кількох давніх друзів. За цей час світ змінився, старий. Сучки, геть. Тато, ти сказав, що з цим покінчено. Ти сказав, що не збираєшся мститись. Треба зрівняти рахунок. Банда, в яку ми гралися колись, просто дитяча гра. Ми більше не діти. Привіт. Я Френк. Сімона. У тебе хтось стріляв? Намагалися. Воно того справді варто? Це щось змінить? Люди так чи інакше вмирають. А якщо тебе вб'ють першого? 19 років. Я тримав рот на замку. На жаль, більше не можу бути таким люб'язним.